Бенедикт Камбербетч, чия зірка засіяла на голівудському небосхилі після блискучого втілення ролі Шерлока Холмса в одноіменному серіалі, має всі шанси збільшити свою армію прихильників. За останніми повідомленнями ресурсу Variety, британському актору надійшла заманлива пропозиція від російського режисера Сергія Бодрова зіграти головного персонажа у його трилері «Кривава гора». І 37-річний Бенедикт відповів згодою. Картина оповідатиме про найманця, команда якого гине під час виконання чергового завдання. У результаті герою доводиться самому конвоювати небезпечного терориста, відбуваючись від нападів найманців-конкурентів. Зйомки стрічки за участю Камбербетча стартують у квітні цього року. Картину допомагатимуть знімати британські та американські студії. Дата виходу фільму на екрани поки не вказується. Непроста і не менш цікава кіноісторія чекає і на колегу по цеху Бенедикта Кріса Пайна, із яким актор свого часу ділив знімальний майданчик фільму «Стартрек. Відплата». Пайну запропонував приєднатись до свого проєкту Девід Гордон Грін, і Кріс, недовго думаючи, поставив свій підпис під контрактом на зйомки багатообіцяючого трилера, який отримав назву «Лінія». За сценарієм картини знаменитість втілить на екрані працівника митної служби, який втратив дружину і дитину. Обставини зводять його з хлопчиком, який теж лишився без сім'ї. Його родичів вбили члени наркокартеля, і тепер злочинці полюють на дитя. Продюсери стрічки за участю Пайна збираються провести презентацію «Лінії» на кінофестивалі в Берліні у лютому, аби там привернути увагу потенційних інвесторів. Щодо Кріза, нагадаємо, у актора доволі напружений робочий графік. Він готується до прем'єр фільмів «Джек Райан. Теорія хаоса», «У ліси» і «Нестерпні боси 2». А попереду ще зйомки у третьому «Стартреку», до яких зірка приступить, щойно для проєкту знайдуть режисера.